зароблені і відкладені гроші будуть у безпеці. Такої гарантії не дасть жоден банк світу. Навіть найстаріший і швейцарський. Тому майже у кожній країні створюють спеціальні фонди, які у разі банкрутства банку зможуть відшкодувати його клієнтам певну гарантовану суму. В Україні така структура – фонд гарантування вкладів. Як він працює на собі, випробували понад 2 мільйони осіб, яким під час останнього банкопаду 2014-2017 років фонд відшкодував загалом понад 90 мільярдів гривень. Тоді з ринку було виведено 95 зі 175 банків, тобто більше половини банківської системи. На сьогодні сума відшкодування фондом за вкладами для фізичних осіб становить 200 тисяч гривень. І за останні майже 10 років вона не переглядалася. Зараз якраз і той період, коли це питання назріло, а можливо і перезріло. І тому фонд про це говорить вже другий чи третій рік поспіль, що суму гарантування треба піднімати. Підвищення суми гарантування – це також крок для того, щоб дати впевненість людям у тому, що вони захищені. Банківська система на сьогодні, вона повністю може собі дозволити цей крок. До Верховної Ради подано комплексний законопроект, одним із питань якого стане збільшення суми гарантованих виплат. Минулого року Рада фінансової стабільності прийняла рішення щодо реструктуризації боргів і щодо підвищення суми гарантування. Підготовлений законопроект щодо цього. І в цьому законопроекті передбачено, що з моменту його підписання президентом сума гарантування підвищується в 2 рази, тобто буде 400 тисяч гривень. А з 1 січня 2023 року вона підвищується ще на 200 тисяч, тобто вже буде 600. І ми знаємо, що Україна вона взяла на себе зобов'язання в рамках асоціації з Євросоюзом про те, що ми повинні, що в тому числі фонд гарантування, він повинен бути уніфікований до європейських правил, а в Європі сума гарантування 100 тисяч євро. І, звичайно, це вимагає кроків, і це вимагає і реформування фонду, і це вимагає вирішення питання з борговими навантаженнями, тобто з боргом фонду. Який взагалі загальний борг у фонду гарантування вкладів? Станом на сьогодні фонд гарантування має борг 111 мільярдів, сам борг, всього 47 мільярдів. Все інше – це відсотки. Фактично це були запозичення для того, щоб виплатити вкладникам по 200 тисяч, коли був банкопад 2014-2015-2016 років, щоб віддати людям їх гроші і не допустити соціального вибуху. І ми розуміємо, що нам настав час дивитися у майбутнє і підвести лінію під кризою 2014-2016 років. І, відповідно, без вирішення питання з боргами це неможливо. Але давайте згадати, чому та криза сталася. Вона сталася, тому що була велика девальвація, була анексія Криму, була військові дії частини території, тому тут були і економічні, і політичні чинники, але, звичайно, були і зловживання самих банків, і менеджменту та акціонерів. Мільярди гривень були виведені власниками банків напередодні їх банкрутства. Повернення цих коштів – справа державного значення. Цього року було створено і почала роботу міжвідомча робоча група з питань повернення активів з банкрутілих банків. До її складу під головуванням прем'єр-міністра країни увійшли глави Нацбанку, ряду міністерств, Генпрокуратури, НАБУ та Фонду гарантування вкладів. А от хто з вашого боку займається поверненням ваших втрачених активів? Тому що фонд гарантування вкладів, він же, в принципі, теж, можна сказати, постраждав. Дуже багато треба віддавати ресурсів. А хто з вашого боку займається поверненням цієї історії? І чи хто взагалі займається цим питанням? Звичайно. Більше того, це один із стратегічних напрямків діяльності нашого на найближчі 3 роки. Тому що криза закінчена, банки виведені з ринку, а збитки лишились. І ці збитки, звичайно, і хтось повинен покрити. Тому фонд гарантування веде дуже активну роботу по поверненню цих збитків. Ми працюємо і в іноземній юрисдикції, там, де акціонери банків мають активи за кордоном і мають бізнес за кордоном. І, звичайно, величезна робота ведеться по кримінальних провадженнях. Більше, ніж 4,5 тисяч кримінальних проваджень на загальну суму там близько 200 мільярдів гривень. Тому це, звичайно, дуже, дуже активна робота, але вона довго тривала. Що б ви порадили вкладникам, які обирають банки, на що звертати увагу? Я раджу, в першу чергу, не купуватися на високі відсоткові ставки.
Це дуже важливо, тому що якщо банк пропонує високі відсоткові ставки, це означає, що не вистачає коштів, в нього не вистачає ліквідності. Він готовий платити не ринкову ціну для того, щоб ці кошти взяти. Це перше. Друге, уважно читайте договори. Хоча б основні моменти договорів, будь ласка, їх переглядайте.